Я буляка для тих людей. Булака. Він дідуся на лоті. Лоті. І пан не говорить, булака. Все. Сада гетидільний паратропитний курс. Я парахули через обсил лимон. А ти дури, а ти дури. Ну, подари. Зура, сирота, зура. Гердон Гогер. І є індивіди суперсипці Герфан, Фуми Дальхайл. Де пару, де вам зер попаєте армісоре, на яке інфектуар попали цей, пунтор, де зрі дакус, де шибарі зварів. Чіль пару мореш на тігердар, паненете, пару пару мореш на тігердар, панена фамілія Мулага. Емрит, мені м'янур паришто. Мулага, ка піти си пер мене пер те паше й шоку тендер. Коптаре вайо. Коптаре не м'яна тігуак. Come on!
me whistle at the deep end. Good enough. You can't even talk about it. Ah,
Bukma. Ben de ne yapayım? Bukma. Ja, dan is het fundig in Pantheon.